Одразу дві нагороди за світлини жінок отримав тернопільський фотокореспондент. Приз глядацьких симпатій та перше місце в конкурсі «Жінка в об'єктиві», який відбувся в обласному центрі, здобув Іван Пшоняк. Переможець зізнається, що нагороди за світлини представниць прекрасної статі отримує вперше. Найкращі фотографії жінок у нього виходять зненацька. Коли вона не бачить, але я роблю не один кадр, а два-три кадри. І після того вона побачить і каже: «Ой, а ви давайте я погляну, а як ні, то сфотографуйте, але я вже стану так, як я хочу». Кажу: «Добре, нема правда». І коли людина стає, коли як вона хоче, це може бути керівник, це може бути люба жінка. І коли вона бачить, коли я фотографую її зненацька, і коли постановиш на фотографії, тоді їй чомусь подобається завжди та, котра зненацька. Тому каже: «Ой, яка гарна фотографія, я не сподівалася, що я так вийду, а чому так не виходить?» Більше того, стверджує фотограф, під час позування модель втрачає притаманні тільки її риси. Тоді світлина не передає її справжню суть. Постановочна фотографія – це мертва фотографія. А коли фотографія зненацька, будемо сказати, коли людина не бачить, от тоді в неї проявляються всі риси її життя. Це може бути веселість, це може бути сум. Це може бути переживання. І я стараюся на своїх фотографіях передати тільки те, що відчуваю я, і що я бачу в жінці, щоб по моїй фотографії можна було визначити, що людина переживає. Іван Пшоняк не розлучається з фотоапаратом уже 11 років. До цього, розповідає чоловік, фотографував у вільний від роботи час.